А зараз переходимо відразу до розмови із Романом Костенком, полковником СБУ, ветераном АТО і секретарем парламентського комітету з питань безпеки, оборони і розвідки. Романе, вітаю. Вітаю, суддя. Романе, зараз активно обговорюються звіти різних розвідок і звіти Американського інституту вивчення війни про те, що наступ росіян, начебто, на Сході, на Донецькому, цьому Луганському напрямках, він видихся. Як ви, як людина, яка задіяна безпосередньо в оборону країни, оцінюєте ці звіти іноземних розвідок? Бо від наших розвідок я поки що не бачу, щоб твердження, що повністю росіяни видихлися. Я не думаю, що вони повністю видихлися. Вони дійсно, наші сили оборони наносять їм серйозний урон, знищують їх живу силу і техніку. Але це ще не ті всі сили росіян, які в них залишились, в них ще достатньо ресурсу. І коли ми про це говоримо, вони продовжують атакувати. І вони хочуть досягти першочергових цілей. Це взяття Бахмуту і взяття Авдіївки, і прориву на Мар'їнці. І ми це бачимо. Тому там вони дійсно зосереджують зараз велику кількість сил, але при цьому їх резерви іще готуються для ударів на інших напрямках. Добре, тоді ваша версія, в чому сенс утримання Бахмуту для нас? Ну, я скажу версію главкома, тому що і генерала Сирського, в тому, що ми там завдаємо їм великих втрат, по-перше, а по-друге, що якщо ми здамо Бахмут і відійдемо, це ж не буде означати, що ми там перемогли у війні або те, що війна закінчиться. Відразу під загрозою у нас і не факт, що в кращому стані будуть Часів'яр, далі Краматорськ, Константинівка, Слав'янськ. Відразу вже артилерія російська буде набагато ближче, і вони так само можуть зробити з цими містами за допомогою артилерії те саме, що зробили з Бахмутом. А там ще багато місцевих жителів. Це означає, що війна перекинеться на них. В цьому і є сенс саме його утримання, ну і те, що ми завдаємо їм великих втрат. І так, знаєте, здавати кожне місто ми не можемо. Але те, що там зараз загрозлива ситуація, і, можливо, доведеться це зробити, ну, це факт. Це все буде вирішуватись на полі бою. Ну, про те, що там загрозлива ситуація, генерал Сирський буквально недавно повідомив, що це така, знову, найгарячіша точка, незважаючи на те, що начебто кількість штурмів зменшилася російських наших позицій в Бахмуті, але обстріли не припиняються і кількість обстрілів не зменшується. Але, Роман, вона може бути не найгарячіша, а вона найнебезпечніша тільки за те, що противник саме створив умови. Ми бачимо ці кліщі на карті. Гаряче так само на Мар'їнці, гаряче так само на Авдіївці. Про це менше говорять, але там теж достатньо так гаряче. Але тут може все залежати від одного бою. Скажімо, якщо противник прорветься десь, то може закрити просто горловину, через яку зараз можуть ще проходити наші війська. Тому от в цьому там найнебезпечніша і найважча ситуація. Ну, Авдіївка теж має такі кліщі навколо себе, якщо я правильно пригадую карту. І там теж є ризик. Так, саме так. Да, саме так, але не такий, як, наприклад, на Бахмуті. Зрозуміло. Мені просто доводилося ще бачити таке твердження військових експертів про те, що Бахмут цінний, у його утримання цінне також тим, що отримавши Бахмут, росіяни не обов'язково підуть далі, але отримують оперативну паузу для передихання і перегрупування. А так, мовляв, ми не даємо їм можливість передихнути в той час, готуючи свій контрнаступ. Бо тоді, якщо вони отримують Бахмут, то ми опинимося в ситуації, коли вони матимуть час для відновлення. Як ви ставитесь до такої версії отримання Бахмута і недопускання туди росіян усілякими силами? Ну, це як одна з можливих теорій, їх багато можна говорити. Я скажу в цілому, що в росіян до сих пір, і вони не зупиняться навіть для передиху, з моєї точки зору, в них стоїть план захоплення всієї Донецької, Луганської областей. Тому що до цього часу, поки вони їх не захопили, всі їх питання про спецоперацію, про досягнення цілей, вони не можуть сказати про досягнення, вже рік воюють, і сказати, що досягнута хоч одна ціль. Тому перед ними стоїть завдання всієї Донецької, Луганської областей. І сказати, що вони зупиняться на Бахмуті для того, щоб передихнути, ну, я думаю, що все-таки в них завдання йти далі, і взявши Бахмут, вони будуть вже, відштовхуючись від нього, планувати інші наступальні операції. Тому що, ще раз кажу, адміністративні кордони Донецької, Луганської. Від цього залежить, вони вважають взагалі лице Російської Федерації в тому, що вони змогли досягнути цілі, вони потім можуть тим оперувати і всередині країни, і на
на міжнародному, скажімо так, фронті, дивіться, ми досягли того, що хотіли. А все інше, ну, це такий бонус. Угу. Ну, але ми тут так само в тилу слідкуємо за цими розбіжностями, які є всередині російської армії, між Вагнером, кадровими військовими, частково чеченцями, кадирівцями. Наскільки це позначається, оці розбіжності позначаються на полі бою? Я думаю, всередині у них це більше видно безпосередньо. Ми ж неодноразово бачили і в засобах масової інформації, і реально розвідка нам доповідала, коли були прямо вогневі стички між тими самими військами Російської Федерації і вагнерівцями, між кадирівцями і вагнерівцями, між кадирівцями і Збройними силами Російської Федерації. Тому в них то єдинство – це велику фразу, яку вони видумали, але насамперед воно не завжди є. І відношення, коли Збройні Сили, наприклад, кидають на штурми, а кадирівці йдуть ззаді, то позаду них, то це не додає їм, скажімо, впевненості один в одному. Так само і вагнерівці по відношенню до Збройних Сил, коли їм не дають боєприпаси, кидають їх просто на убій. Тому їх і не використовують, скажімо, в одному підрозділі, а розрізнено для того, щоб не було конфліктів. Зрозуміло, але я маю на увазі, тобто, на саме стратегії і тактиці ведення бойових дій це не дуже позначається. Чи є якийсь почерк Вагнеру, а є почерк? Я думаю, що це не дуже позначається, тому що ну, вони виконують завдання, і ми бачимо, що Вагнер у них зараз одне з ефективних підрозділів за рахунок того, що вони призивають туди людей, за яких не потрібно відчитуватись, і їх можна брати скільки завгодно, і після їх смерті їх просто можна забути, хто там був. Тому вони так ефективно і діють, ставлять загороджувальні загони за ними і просто гонять їх на убой. Зрозуміло. Дякую за ці роз'яснення, Романе, і за час, який ви знайшли для того, щоб приділити його нашому ефіру.